Ну, давайте так. Перше, все-таки, насправді ми маємо набагато більше, ніж 11 тисяч хворих. У нас припинено в квітні місяці відстежування і тестування контактних осіб з квітня місяця. У всьому світі тестування – основна роль. Це вже не тестувати тих, хто хворі. Люди самі себе тестують. Люди тестують за свої кошти, самі себе тестують. Самі я про інше. Це є функція держави. У всьому світі це є безкоштовні тестування для людей, які є контактними. Їх виявляють, і це є роль тестування. Тому, насправді, ми не знаємо, скільки у нас є інфікованих, скільки захворілих. Ми знаємо приблизно десь четверту частину чи третину кількості серйозно, середньо або важко хворих. Оце єдине, що ми знаємо. Ми знаємо десь майже повну чисельність смертності. Все. Насправді ситуація драматична. І розважатися в якісь передвиборчі ігри, то, що з цим всім, я би не став. Але, коли ми вертаємося до самої ідеї цього так званого карантину вихідного дня, давайте зрозуміємо просту елементарну річ. Карантин. Він для певної достатньої ізоляції на період поширення хвороби. Саме в цьому є суть карантину, при якій би хворобі воно не було. Холера є інкубаційний дуже короткий період, є період захворювання. На цей період, доки не розірвуться ланцюжки, робиться карантин. У випадку нашому основне ж завдання карантину – розірвати ланцюжки, ланцюжки передачі. Для цього, ну, що зробили на першому старті, коли правили той страшний спалах, який нас обминув, нам повезло, просто ми цим не скористалися, робили в Італії, робили в Франції, в кількох інших країнах Європейського Союзу. Дійсно, жорсткий локдаун. Заборона виходу на вулицю без крайніх причин. Заборона буквально наблизиться один до одного. Ну, зараз для нас це прийнятно. На жаль, мабуть, ми дуже скоро дійдемо до ситуації, коли отакий повний стане єдиним, що можливо. Чи він буде прийнятний? А може подіяти карантин вихідного дня? От я чому говорю про цю історію? Або ми не робимо нічого і сподіваємося, що в нас, як в Швеції, до речі, показник захворюваності разів у 8 вище, ніж в Україні, щоб так для різниці знати. Але ми робимо так, як, скажімо, там в Швеції, не робимо ніяких обмежень, або ми робимо дуже жорсткі обмеження, ми надіємося цьому розірвати. Тому що карантин вихідного дня взагалі нічого не вирішує. В цей день, конкретно в цей день, відбудеться трошки менше передачі. Всі люди, які інфіковані, упродовж наступних 5 днів тижня будуть активно передавати це все. Почули, пане карантин Тарасе, має почули. Значення, коли на 14 або 21 день є різні версії, повністю прикривається все. У нас ситуація логіки економічна немає, але, дуже важка, але зараз коли створюється якась загальнонаціональна якась ідея, ну, або всі її виконують, або ніхто. А коли під вибори там пару мерів вирішили, я це пограюся. Дякую.